В ефірі випуск новин про знакові події. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні, 6 липня, саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких відомих українців, як поет і прозаїк Богдан Ігор Антонич та футболіст і тренер Олег Базилевич. Саме цього дня 1651 року в нерівному бою загинув козацький полковник Мартин Небаба. 1785-го долар став національною валютою Сполучених Штатів Америки, а за календарем ООН сьогодні Всесвітній день поцілунків, в народному календарі – вечір і ніч на Івана Купала. Сьогодні Україна відзначає Івана Купала. Народні гуляння з цього приводу відбудуться у гідропарку Житомира у селі Немиринця Хружинського району, де відкрився традиційний фольклорний фестиваль «Купальські роси» та в інших містах і селах області. І ще про небуденні факти і події в Україні та світі. В зоні АТО на фронтовому Донбасі не вщухають бойові дії. Позавчора, на жаль, троє наших воїнів загинули, 13 були поранені. Минулої доби бойовики обстрілювали українські позиції 61 раз. Характерна деталь – в місті Троїцьку у Свято-Троїцькому православному храмі перед обстрілами сльозоточать ікони. Для української армії затверджені нова уніформа і нові погони, на яких традиційні зірки буде замінено квадратами. Новацію презентують на День незалежності України. Учора Верховна Рада зняла недоторканність з одіозного нардепа Онищенка, якого підозрюють у кількох крупних злочинах, і дала згоду на його арешт. Однак він уже встиг сховатися за кордоном і заявив, що в Україну не повернеться. На Рівненщині під час обшуків у керівників бурштинової мафії вилучені сотні тисяч доларів і чорна бухгалтерія. Число жертв подвійного теракту в Багдаді зросло до 2,5 сотень громадян. Опитування у Сполучених Штатах Америки засвідчило, що претендентка на пост президента Хіларі Клінтон випереджає свого суперника Дональда Трампа в очах населення вже на 13%. Вчора США 240-й раз відзначили День своєї незалежності, а Бразилія презентувала гімн літньої Олімпіади. І щоденник футбольної першості Європи «Євро-2016». Сьогодні у Франції перший півфінальний поєдинок між командами Португалії та Уельсу. Завтра у другому півфіналі зіграють німці і французи. Ім'я ж нового чемпіона Європи ми дізнаємося у неділю 10 липня. Втім, експерти вважають, що фактично фінал Євро пройде завтра, тобто що чемпіоном стане або Німеччина, або господиня чемпіонату Франція. Як мовиться, поживемо ще 3 дні і побачимо. І приємна звістка. Після майже дворічного перебування в полоні у проросійських бойовиків на Донбасі звільнений полковник Збройних сил України, житомирянин Іван Без'язико. Обласне телебачення щиро вітає мужнього полковника та його дружину Маргариту, яка, як і її чоловік-офіцер, усі ці безконечні 2 роки демонструвала виняткову витримку і не втрачала надію. А ще Житомир приголомшений брутальною історією з водієм маршрутки номер 33. Той грубо вилаяв матір загиблого на Донбасі воїна Артема Абрамовича та висадив її із маршрутки. Продовження цієї цинічної історії у наступному репортажі. Світлана Абрамович, мати загиблого господаря Артема Абрамовича. Хлопець ціною власного життя врятував життя своїх побратимів. Зупинив наступ проросійських окупантів, прикриваючи українців. Артем Абрамович був єдиним сином жінки. Більш нікуди не вбрали його. Я думаю, що він в Житомирській області не вбрали. Їй у безоплатному перевезенні. Нахамив та примусив жінку плакати. Під'їхала 33-я, захожу в маршрутку. Я відкриваю посвідчення, я тихонечко йому говорю, родина загиблих, і сажусь за ним. Він поворачується, дуже громко, на всю маршрутку. Де ви понагрібали цих посвідчень родин загиблих? Звісно, секундний шок, а далі я говорю, мужчина, відправте свого сина на війну. Говорю, похороніть і під вас посвідчення. На що він? Так, щоб слышала вся маршрутка. Я своє відвоював.
А вы все похоронили тут единственных сыновей. Дальше вытягивают какое-то посвечье. Стоит, не едет. Показательное выступление. Вытягивает какое-то посвечение, поворачивается ко мне. Практически вылез оттуда, перед носом помахал. Я им. Я его нигде не показываю и не пользуюсь им, как вы. На захист жінки, яка втратила єдину дитину, вступились волонтери та учасники бойових дій. Військові кажуть, вчора були готові на крайні заходи. Проте після того, як ситуація набула розголосу, водій вимкнув мобільний та зійшов з маршруту. Не хотіли просто побеседувати, ми не хотіли там бити, ну, розумієте, просто посмотреть в глаза этому водителю, который... Какой-то, говорят, афганец там. Если бы афганец, я просто не верю. Значит, где-то сидел какой-то в каком-то тылу, блин, и кричит, что я афганец. Если мы не отстоим территориальную целостность нашей страны, негде будет ездить. Вот так я говорила. Негде будет ездить. Поэтому в случае, если все-таки работники Мисвыконкома не донесут до перевозчика, значит, мы будем доносить это радикальными методами. По-своему. Перевозчик не выйдет на линию. Світлана Абрамович щодня провідує могилу сина. Сьогодні до заплаканої жінки прийшли представники влади та перевізника. Зараз на підприємстві проводиться службова перевірка, а водія звільнили, кажуть представники фірми. По даній ситуації теж було сказано однозначно, тобто підприємство має розібратися з даним водієм, він працювати на цьому підприємстві вже не буде сьогоднішнього дня. Я особисто проконтролюю, щоб на інших підприємствах, якби міста Житомир, як мінімум, він теж не працював. Випадок, який стався зі Світланою Абрамович, не поодинокий. Дружин та батьків загиблих воїнів часто ображають у некомунальному транспорті. Ображають, висаджують та відмовляються перевозити за так званим чорним посвідченням. Мне семье погибшего с цветами еду к ребенку, он мне говорит, слышь, говорит, у меня таких, как ты знаешь, сколько за целый день? Это нормально. Представники міської влади пообіцяли вже завтра зібрати перевізників, аби нагадати їм про права військових та їхніх родин. З підвісного мосту у Житомирі стрибнув, покінчивши життя самогубством, ще один чоловік. Схоже, це місце на Тетеровому і справді містичне, оскільки цей трагічний випадок далеко не перший. І ще про нерядові події у нашому краї. У Державному університеті імені Івана Франка розпочалася вступна кампанія. Завтра у телецентрі міжнародний семінар про недержавне пенсійне забезпечення та особистий медичний захист громадян відповідно до соціальних норм Євросоюзу. Брусилівський район готує вже четвертий за ліком міжнародний ягідний фестиваль. І на черзі наш проект «Тиждень родини» з нагоди Дня родини і Православного дня закоханих, який ми відзначимо в п'ятницю 8 липня. Далі наше опитування. Якщо є підтримка, значить третина є дружньою. Цінувати потрібно і цінити людину потрібно, яка поруч знаходиться. Ми завжди один одного підтримуємо, і що б там не сталося, ми завжди цікавимося один одного справами, допомагаємо один одному, підтримуємо, як і в таких, скажімо, якихось веселих моментах, так і під час якоїсь біди ми завжди підтримуємо один одного. Какие-то обстоятельства і їхні моменти, да, розвели нас в різні сторони. А, ну, лет 15 назад это было довольно-таки очень-очень большое. Мы собирались на все праздники и все вместе. Так что, ну, здесь, наверное, ошибки и, ну, не знаю, самой семьи, потому что никто не хочет никого слушать, к сожалению. Это ошибка всех. Здесь только одна жена, и все остальные родственники умирали. Так что я тут в городе один. Единственная дочка живет в Одессе, это далеко. Так что встречаемся очень редко. Ну, раз в год. Не чаще, а даже бывает реже. Чоловік, я, діти, внуки, правнуки. Одне до одного повага і дуже поважаємо одне одного. Бо всі трошки в різних городах, одне в Києві, друге у Львові, третє в Житомирі. Збираємося, поважаємо одне одного, любимо одне. Традиції, завжди їдемо на батьківщину, там де родилися, в село, село Кметів. Коростишівського району, всі збираємося там, особливо їдемо, як проводи, бо батьки вже повмирали. Йдемо обов'язково до хати, о, і там зустрічаємося, і говоримо дуже багато про наше дитинство, про все. Я вірю.
Ну, потому что это вся наша жизнь, вся связана с любовью. Все. Только любовь в разной форме. Любовь матери к ребенку, мужчины и женщины, к родине, к деревьям, к этому небу. Все замешано. Если не будет любви, полностью все остальное теряет абсолютный смысл. Потому что только любовь является... Это самое то, что связывает все остальное. Поэтому я в это все верю. Конечно. Кто не верит, то и не живе. Мабуть, да. Мабуть, верю. Звичайно, да. Да. Ну, наши батьки якось живуть разом. Для меня настоящая любовь – это преданность. Я-то верю в кохання з першого погляду. Я, в принципі, своїм чоловіком познайомилась. І, ну, так вийшло, що потім одружилася. Але треба бути дуже обережним. В плане кохания и первого погляда. А с первого нет? Не бывает. Ну, это какая-то влюбленность. Симпатия, это. Да, симпатия может быть с первого взгляда, а влюбленность... Ну, не более, а что для вас симпатия? Это доверие, взаимопонимание. Ну, то есть, это вот взгляд в будущее. Ну, смотреть в одну сторону, понимать друг друга полслова. Не знаю, там, чувствовать как-то друг друга даже на расстоянии. Наверное, как-то. Да, один начинает фразы, другой продолжает или заканчивает. Кохання – це все, це сім'я, це родина, це традиції, це духовність, це звичаї. Отаке для мене кохання. Да, вірю. Ну, без кохання не було б нас. А нашу щоденну франкіану з нагоди ювілейного року українського генія Івана Франка цього тижня ми продовжуємо цитатами з пісень на його вірші. Ось слова з пісні, які на музику поклав сам Микола Лисенко. Оце та стежечка, де дівчина йшла, що з мого серденька щастя унесла. Ось туди пішла вона, та гуляючи з іншим своїм любчиком розмовляючи. І, мабуть, не просто розмовляючи, оскільки сьогодні день поцілунків. Цей день також можна назвати днем закоханих, тому що він є прекрасним приводом для вираження почуттів між люблячими людьми. А відзначають його щорічно 6 липня. Це миле і романтичне свято вигадали у Великобританії. Дуже швидко традицію святкування Всесвітнього дня поцілунку підхопили і в інших країнах світу. Тож я щиро вітаю всіх закоханих із цим днем. І ще трохи незвичайного. В Індонезії посадили на дієту найповнішого у світі хлопчика. Хоча йому лише 10 років, важить він лише, уявіть собі, 192 кілограми. Відтепер його раціон складається включно з коричневого рису. За перші 3 дні рекордсмен полегшав майже на 5 кілограмів. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні. Вже у найближчі години він буде на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. Бережіть себе та Україну. До завтра.